Привіт, Україно! Сьогодні у нас 11 серпня, і ми вас вирішили б завести трошки в наш кукурудзяний ліс. Звісно, з Полтави зараз скажуть, ти ще лісу не бачив, у нас вона по 3 метри. Ну, для Запорізької області, для нас, все, що вище 1,20 м, це вже є ліс. Знаходимося ми зараз на посівах кукурудзи. Ще зразу хочеться сказати, ну, на емоціях, сказати велике дякую. Хоч ми і купляли насіння за свій рахунок, мені взагалі плювати, але в наш час знайти нормального поставника насіння, ну, є достатньо великою проблемою, і ви на цю проблему втрачаєте, і ми втрачали дорогоцінний час. Слава Богу, що НПА «Пілігрім» уже котрий рік, напевно, четвертий сезон, з яким ми з ними працюємо, вони дають нам нормальне насіння. Кукурудзи і соняшника – це точно. Ну, в принципі, по іншим культурам ми з ними не працювали, тому що не потрібно. Але за кукурудзу і за соняшник я точно можу розірвати не одну рубаху на собі. В даному випадку ви спостерігаєте Моніку 350 МВ, яку ми в них придбали, всі посилання на них я заставлю в описі. Обробили ми один раз стеларом з інтернет-магазину Grovex, який ми в них придбали. Посилання на них я теж заставлю в відео. Це команда теж, яка потребує своєї уваги, тому що у нас отут в посівах, ну, як бачите, не руками я його виривав, щоб воно було таке ось чистеньке в міжрядді, в рядках і все інше. Тепер до справи. Що ми на сьогодні маємо? Ми зараз стоїмо на оранці, рихлення отам, але візуально теж складової частини різниці зараз не видно. Я думаю, чисто теоретично, її, можливо, і не буде в цьому році видно в кращу сторону на рихленні, тому що з опадами, в принципі, проблем особливих не було в цьому році, тому, я думаю, можливо, і не буде різниці. Але якщо буде результат хоча б однаковий, нас він теж цілком влаштує. Що ми тут бачимо? Ми бачимо краєві ефекти рослин, значить, покрутися вокруг, навколо своєї осі. Ми стоїмо в місці, де у нас стовп на полі, і тут получився отакий от просів, получається. Сівалка прийшла, піднялася, опустилася, і отакий просівчик, і у нас тут краєвий ефект спостерігається. Значить, що у нас тут спостерігається? Це поодинока така рослинка, яка зав'язала ось такі ось два качанчики. Вони майже на 99%, можна сказати, виповнені. Трошки гусеничка подовбала його зверху, але, в принципі, не критично. Насіння достатньо... Диви, яке крупне. Достатньо крупне. І вторий. Ось на цій поодинокій рослинці теж вторий. По вегетації, ну, це сиріший, звісно, вторий качанчик, як і по всім канонам, сиріший. Це у нас краєвий ефект. Ось тут, ось дивіться, у нас отакий ось качанчик, який вилазить прямо з свого будиночку, так сказати, зі своєї обмоточки. Вилазить він з неї, я не знаю, довжина його, самого качана, сантиметрів 30 десь, да? Ну, приблизно, ось дві ладошки я кладу, 30 буде, я думаю, три ладошки буде, сантиметрів 30, окружність сантиметрів 6, можливо, навіть 7 по центру. Ну, це таке. Вторий у нас, ось дивіться, такий його обрубало, видно, що, ну, не хватило на нього чи то вологи, чи то пожнивних речовин поживних, але закладка була. Далі у нас іде ось така рядом вже один, трошки менший, десь сантиметрів 25, окружність приблизно ж така. Давай тепер зайдемо в масив. Далі, бо це краєвий ефект, це таке. Ось, бачите, за час вегетації були вітри, дощі. Ось поклало, прямо на підлогу лежить. Ось похилило. Ну, похилило це нормально, нічого страшного з нею не буде. Значить, висота рослин зараз у нас, ну, як рахувати, якщо вище мітлички, то це 2 метри, якщо там отак, то це 1,70 м приблизно. Ну, так, кому як... зручно рахувати, то вже дивіться самі по екрану. Йду я не на колінах, йду в повний ріст, тому ось так ось. Значить, щоб ще, ну, чистоту я вже сказав на початку відео, ну, може, ще за, зніми, будь ласка, ще за чистоту, ну, нормально і так. Підніми, будь ласка, ту кришку. І за чистоту тут
по суті, балакати нічого. Стелар вже не перший рік працює. Ось, дивіться, у нас повалені є. Ось такі. Ось, що робилося. Були і тріщини в землі, як бачите, але їх замулило дощами. І ось повалено. З одним качанчиком, другий такий засох. Значить, ну що можна сказати? Є і більші, є і менші. Є ось такі, ось, будь ласка. Тут він сантиметрів 20, але зараз на нього подивимося. Ну ось, майже виповнений. Майже, будь ласка, буквально там 5 сантиметрів залишилося невиповнених. Є і гіганти. Що хотілося би почути, побачити, точніше, почитати від глядачів, якщо кому хочеться, хто може. Ось дивіться, покажи тріщинку, ось диви, прямо понад рядком йшла. Йшла, і трошки підмулило. Так що у нас теж було і сухо, як у всіх. А потім стало мокро, як у всіх. Значить, що це у нас? О, проволока. Що ж я там казав? Ага, за врожайність. В минулому році у нас була середня врожайність більше 50 центнер на гектарі. Що пропоную вам і в цьому році? Спробувати вгадати. Ми, звісно, не будемо там качанчики міряти, там важити. В цьому році це таке діло для любителів, як то кажуть, екстрим. Ось такі ще є, бачите, трошки. Теж зверху гусениця була, але не всюди. В принципі, не всюди, але була. Ось тут неначе не було, да? Чи було? А ні, щось от грибочок якийсь трошки пішов. Ну, це може від вологи, може ще від чого. А може болячка якась. Ось, бачите, отака є. Це, видать, вона пізніше зійшла, ось вона метр її зросту, але декілька насінинок все рівно зав'язала. Ну, цю ми навряд чи вже скосимо, навряд чи вона піде куди треба, але то таке. Висота розміщення качанчиків закріплення, ну, з урахуванням того, що жатка у нас мінімальний зріст 45 см бере, 45 це мені отак під коліно. А тут, виходить, всі 90, а то й метр з чимось. Да? Ну, плюс, якщо навіть опуститься, ну, сантиметрів 90 повинно бути закріплення в середньому. Десь трошки більше, десь трошки менше. Так, ну, спробуй присісти, показати масив. Там далі, я думаю, видно, трошки за рядок вийшла он кукурузинка, нахилена теж. Ну, це все було спровоковано вітрами і такими величенькими дощами. Що у нас тут? Ну, волога ось до сих пір є, буквально дощ. Коли останній пройшов оцей великий? Щось соняшник поваляв. 4-5 днів тому приблизно, так? Да? Ну, от приблизно 4-5 днів. Ну, ясна справа, що кукурудзі вже вегетацію вона, в принципі, завершує свою, і волога таке, але, ну, земля є. Чи як? Хай дощ іде, на нього земля є. Отак от, будь ласка, є волога зараз, в даний момент. Хазяї вже почали орати. І рихлити, вже порихлили, вже і зелень поросла на рихленнях. Ну, то таке, то діло хазяйняче. Значить, що у нас ще? Висів. Ну, в принципі, з висівом кукурудзи, по суті, нас влаштовує більш-менш нормально. Бо де густіше, ось дивіться, стоїть, виходить, тут сантиметрів 15, приблизно відстань між ними. От вони менші, і такі качанчики покручені, маленькі і все. Ось трошки далі вона стоїть, вже качан добрячий. Ну, це правда, вона далеченько стоїть. Ось ця недалеко від цієї теж така собі. Ця покраще. Ну, тобто з висівом по кукурудзі нас, в принципі, все влаштовує. Максимум, що там розстановочка, ну, від УПС-ки, по суті, ми не доб'ємося прямо ідеальної розстановки. Значить, що у нас ще? Думаю, з коптера теж вийшло щось зняти, щоб показати загальний якийсь план поля. Чи видно там різницю між рихленням і оранкою, чи не видно? Ну, це вже таке, бункер розсудить все. Ми надіємося, що сподіваємося, в принципі, що не ниже 50 центнер буде теж врожайність, ну, що все буде нормально з погодою, там все буде як в минулому році. В минулому році ми косили чи 30 вересня, чи 29, ну щось таке, в кінці вересня косили, не знаю, подивимося, що буде в цьому році. Здається, що будемо пізніше, хоча, ну, час покаже, чи буде пізніше, чи не буде пізніше.
Зараз давайте зробимо паузу і ми переїдемо на ту ж кукурузку, яка у нас посіяна після соняшників. Тут у нас попередник пшениця озима, а подивимося теж Моніку. Ось ми вже і на полі з Монікою, тільки по рихленню після соняшників. Ну, по висоті тут є деякі представники кукурудзи, навіть які нижче. Ну, в даному випадку ми якось зайшли на цю місцинку, де вони є понижче. Тобто, зараз ніяких над таких скачків якихось, так, по врожайності, по всьому ми звідси не очікуємо. Дай Боже, як то кажуть, 50 дасть свої і слава Богу. Значить, що у нас? Історія така сама, як була, так і залишилась, звісно. Ось бачите, як поваляло трошки, перейшла вона в сусідній рядочок майже кукурудза, то з цим, звісно, нічого теж не поробиш. Висота закріплення качанчика теж на високому рівні, сантиметрів 50-60 як мінімум. Розміри качанів, ну, є усілякі. Що і там, що тут. Ось бачите, не зовсім запилений верхівка. Така або не налилася, або не запилилася, таке сиреньке ще. Є і поменші, є і побільші. Ну, тобто, все прийде до логічного свого завершення саме в бункері комбайна. І все. І в урахуванні зібраної площі, і в урахуванні приблизного врожаю. Ось є і такі, ось які теж дебеленькі. Без зараз всяких, без грибків, там без нічого, неначе. Все нормально. Нормальний качанчик, заповнений, все, насіннячко теж крупненьке. Ну, як і всюди, чи то десь земельки не вистачило, чи то десь вологи вчасно не було. Ну, тим не менш, факт остається фактом. По суті, тут показувати якихось відмінностей так, як немає, ми довго розсусолювати і не будемо. На цьому будемо завершувати. Тут вона, які факти? Трошки нижче. Можливо, азоту все ж таки трошки менше було. Хоча тут поле на бугру, тут змив ґрунту був родючого достатньо великий в минулі роки, в цей рік, скажімо так. Ну, все ж таки, не будемо бігти поперед батька в пекло. Подивимося, що нам покаже бункер. На цьому будемо завершувати даний відеовипуск. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментарі, лайки. Ну і зустрінемося в наступних нових відосах. До побачення!